Отже, Микола Мартиненко зараз у Солом'янському райсуді. Там мало розпочатися засідання щодо запобіжного заходу. Чи вже розпочалося і що кажуть сторони звинувачення захисту, знає Інна Кондратюк. Інно, вечір добрий. Чекаємо від тебе найсвіжішої інформації. Доброго вечора, Юля. Обрання запобіжного заходу Миколі Мартиненкові мало розпочатися ще 3 години тому, однак не розпочалося і досі. Чекаючи на засідання біля будівлі суду, зібралися депутати з Народного фронту. Кажуть, прийшли, аби взяти на поруки свого колегу, бо ж певні, той не тікатиме від слідства та не буде переховуватись. Загалом депутати вбачають у затриманні Мартиненка багато порушень з боку САП і НАБУ. Найбільше здивовані автоматичним вибором судді. Справу слухатиме суддя Бобровник, той, що місяць тому вів справу на Сірова. Захисники Мартиненка усі обвинувачення називають сфабрикованими та вимагають звільнити свого підопічного. І застави, кажуть, він не платитиме. Не обґрунтована взагалі сума, ні 300 мільйонів, ні взагалі обрання запобіжного заходу, як такого виявляє арешту. На жаль, поки не вдалося почути сторони обвинувачення, однак ми залишаємось на місці і чекаємо коментарі прокурорів. А я ж маю сказати, що усі присутні порівнюють цю справу з слуханням справи Насірова. Це той же суд, та ж зала, той же суддя і навіть ті ж самі прокурори. Отож, поки це вся інформація. Юлю? Дякую. Інна Кондратюк із підсуду, де мають обирати запобіжний захід для Миколи Мартиненка.